Міліціонери Олександрійщини викрили раніше двічі судимого мешканця Протопопівки, який зберігав вдома саморобну зброю. Наприкінці минулого тижня, 28 березня, в ході проведення санкціонованого судом обшуку будинку, правоохоронці виявили саморобний пристрій для стрільби, який був вилучений і направлений на експертизу. Як засвідчили експерти, пристрій є вогнепальною зброєю калібру 8 мм дульно-шомпального типу. Виготовлена ця зброя, за словами спеціалістів, була доволі якісна та могла бути використана винахідливим умільцем неодноразово. До речі, громадянин, який був господарем цієї незвичайної зброї, раніше мав проблеми із законом. Він притягувався до кримінальної відповідальності за незаконне заволодіння транспортом та саме за незаконне зберігання боєприпасів. За словами чоловіка, зброю він виготовив та зберігав для відлякування бродячих собак. Дії особи кваліфіковано за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України». Якщо суд визнає чоловіка винним, то йому загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Наразі обвинувачений відпущений на свободу під особисте зобов'язання про невиїзд за межі території до тих пір, поки не завершиться процедура встановлення його причетності до кримінальної події.